Якщо ви запитаєте у містян, що таке фортечні вали у Кропивницькому, у відповідь почуєте: наразі це меморіальний комплекс, де в 1949 році були захоронені визволителі Кіровоградщини від німецького фашизму, а в 2015-му було відкрито алею слави загиблих у війні проти фашизму московського. Але це сучасна історія. Почалося все 267 років тому, 18 червня 1754 року, з будівництва унікальної фортеці, яка згодом входила до двадцятки найпотужніших фортець Європи. Саме тут, в середині 18 століття, за наказом російської імператриці Єлизавети Петрівни, було збудовано фортецю Святої Єлизавети. Будували її 5 років, 10 тисяч чоловік одночасно під керівництвом підполковника Манцеліуса. І збудована вона мала вигляд шестикутної зірки. Ця фортеця-зірка – це було останнє слово фортифікаційного мистецтва, взагалі будівництва в Європі. Загальна площа фортеці складала 6,5 кілометрів. А от її унікальність була в тому, що її оточували 30-метрові рви і вали від 7 до 12 метрів. Оці вали і рви, вони були так розташовані, і бастіони, равеліни, що це був як їжак, якого неможливо було не обійти, не якось перестрибнути, тому вона дійсно була неприступна, ця фортеця. Довести свою міць фортеця змогла через 10 років після будівництва. В 1768 році до цієї фортеці підійшло військо кримського хана Кримгерея, яке нараховувало, за різними даними, від 50 до 70 тисяч. Захисників фортеці було максимум 5 тисяч. Але татари взяти цю фортецю не змогли. Чому? А тому, що оці земляні вали, насипи, це була дуже ефективна оборона. Тоді стріляли гарматними ядрами, які зносили все на своєму шляху. Але відносно земляних насипів вони просто вгрузалися в землю, шипіли, навіть не взривалися. Тому захисники вистояли, татари відійшли, тобто свою функцію вона по великому рахунку виконала. За словами пана Олега, в фортеці Святої Єлисавети свого часу перебували Суворов, Кутузов, Потьомкін. Справа в тому, що насправді це була центральна військова база. Військовий центр був тут, що база військова була тут, база Дунайської армії, зокрема. І тільки коли Крим приєднали, то ця фортеця опинилася якби в тилу і втратила своє значення. А в 1805 році, тобто на початку 19 століття, гарнізон фортеці був повністю розформірований фактично. І вона просто увійшла в склад міста, давши йому назву Єлисаветград. Наразі від фортеці залишилися тільки ось ці гармати та вже не такі могутні вали. Але все одно це місце для кожного кропивничанина завжди буде нести велике історичне значення.